Є приміщення Прибільський тренал. Протягом довгого часу, і по сьогоднішній день, міська рада не може попасти в дане приміщення, в зв'язку з тим, що вона самовільно зайнята невідомою особою. Міська рада на підставі конкурсу передала мені в оренду цей об'єкт, не житлове приміщення. Цей об'єкт був самоправно захоплений Пасхальною, Куценко, Черниш, Лимарем, які проживали в сусідньому будинку. Тоді, коли міська рада вже підписала зі мною договір оренди, в судовому порядку визнали право власності за набувальною давністю. Ну, очевидно, рішення незаконне. І так, як я з комісією ЖЕКа прийшли передавати мені фактично приміщення і підписувати акт приймання передачі, почули про таке рішення, воно було абсолютно свіже. Декілька днів воно ще навіть не набрало законної сили. Моментально особи, які самоправно захопили об'єкт комунального майна, отримали рішення суду. Це був 2007-2008 рік. Ясно, що коли їм відмовили, вони все одно не хотіли самовільно, вірніше, добровільно звільнити приміщення захоплення. Я зацікавлена в тому, щоб цей об'єкт оренди був мені переданий. Не з моєї вини він не переданий мені. За 12 років, там, чи коли там події були з виселенням жильців, можу урочисто пообіцяти, що я як представник за певний час позбираю папери і там... Можу дати доповідь, якщо це буде цікаво. Але коли це буде? Є рішення суду в тому, що міська це приміщення міської ради. Ні. Там знаходяться якісь люди, яких ви представляєте. Ні, не так. Люди, яких стосується приміщення, в сусідньому проживають приміщення. Приміщення, яке належить міській раді. Ну, бачите, ми хочемо з'ясувати самі, де чи є приміщення. В тому й питання. Якщо робочу групу не допустили... В тому й справа, що немає номерів. Є кілька нежитлових приміщень з різними площами. От в чому питання. Ще запитання. Як з'явився фундамент? Ну, я ж казав, що я буду це з'ясовувати, коли він там з'явився. Тому що ми придбавали це майно в 2014 році. Тобто вже як об'єкт. Договор в перепродажу. Ну, я ж з собою його не брав. Витяг з реєстру був пред'явлений комісії. Я все давав. У мене позиція досить проста. Треба спочатку навести порядок, виселити звідти, повністю всім, взяти нормально, щоб комунальне підприємство могло зайти, яке займається цим питанням. Воно зайти, повісти свої замки, а потім виносити і розглядати продовження договору. З моральної точки зору може правильно віддати цьому орендарю це приміщення, тому що вона за нього платила навіть півтора роки, треба повертати буде кошти. І вона його відстояла. Це з моральної точки зору. Було дві рекомендації комісії. Перша рекомендація комісії, та, яка є проект рішення, це відмовити продовження договору оренди адвокату Левчук Яремчук. Потім, коли Левчук Яремчук прийшла на комісію, повідомила деякі обставини, комісія прийняла рішення до вирішення даного питання по суті продовжити договір оренди на 4 місяці. Ставимо голосування продовжити згідно рішення комісії, було таке рішення на 4 місяці, так? Продовжити на 4 місяці. На 4 місяці. А далі 5, 7, 7. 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